Вітаю вас в ефірі передача «Один на один». Днями Рівненська жіноча організація «Союз українок» відзначила 25-ту річницю з дня відновлення своєї діяльності. Тому про те, чим нині займається ця громадська організація, про пріоритети і певні напрацювання ми запросили розказати жінок, які мають активну громадську позицію. Тож, знайомтесь. Валентина Плесюк, голова Рівненського міського осередку «Союзу українок». Пані Валентино, вітаю вас. Дякую. Та Мирослава Горобець, активна союзянка. Вітання і вам, пані Мирослава. Що ж, ну, оскільки наша розмова відбувається, ну, так би мовити, в ювілейні дні вашої організації, то я хотіла би, аби ви коротенько нагадали, можливо, дещо з історії. Коли була створена ця організація «Союз українок» взагалі в Україні, ну і, власне, що стосується міського осередку вашої організації, хто був ідейним натхненником? Дякую вам. Дуже важко говорити і легко одночасно про наш «Союз українок», який прийняв естафету роботи від посестер 30-х років. «Союз українок» буде скоро відзначати 100 років, але це буде через 3 роки. А сьогодні, ну не сьогодні, а в ці дні, він відзначає 25-річчя відновлення «Союз українок». В 39-му році більшовики, коли прийшли до влади, закрили «Союз українок». Я не буду говорити про перших союзянок, як він відбувався. Це відбувалось на хвилі такого національного відродження завжди українства. Але у 91-му році було вже офіційно зареєстровано Союз українок у Рівному. 26 липня 90-го року було обрано перший склад Союзу українок, і головою стала перша голова Михальчук Євгенія. Заступницею була Оксана Лялюк, скарбником Ольга Булавська, і перші члени ради – це пані Тетяна Редюк, Лія Якубчук, Євгенія Гладунова, Тетяна Піар, Івана Сніцаревич, Надія Бойко. От ви називаєте такі прізвища, які, в принципі, вже за цих, ну, скажімо так, від дня проголошення незалежності України, ці імена стали доволі відомі в нас в Рівному. Mm-hmm. А скільки нині налічує, власне, Союз? Нині Союз українок є, ну, у нас активні члени, а є номінальні, які на поклик по дзвінку приходять, на всі свята ми зустрічаємось. Ну, таких активних у нас 35. Що постійно понеділок на третю чи на другу, чи залежно від світлового дня, приходять завжди в Союз українок і тримають, як кажуть, руку на пульті всіх наших подій. А всі інші, це коли в нас свято, в нас свят дуже багато, ну про це я розкажу, скільки ми всього започаткували. Наприклад, нині стало свято День Матері, всеукраїнське свято, а починали його союзянки. Починали з того, що одягали вишиванки, виходили в парк чи на місце, де було визначено, робили свої виставки вишиванок, приносили свої випічку домашню, пригощали всіх людей, звертали на себе увагу піснями українськими, що тоді об'єднувало дуже в перші роки, квіти приносили, букети. От. Ну і робили на себе так, привертали увагу. Говорили про жінок перших, там, як давали слово, ми на парку коло літнього лекторія це проводили. А пізніше нас вже як запрошених гостей туди тільки запрошували. Ну, пані Валентино, от, власне, є різні погляди на легітимність цього свята, тому що в нас в Україні ніби і 8 березня ще святкують, так? Ага. І День матері. Хоча, якщо взяти з першопочатків, то і 8 березня, і День матері – це є, ну так би мовити, не українські, власне, свята. Угу. Але я думаю, що День матері також має право на існування. День матері… Вже оскільки ми почали говорити про свята. День матері – це є День матері. 8 березня – це день народження, будемо казати, Клари Цеткін. Це в противагу нашого Дня мироносить, мабуть, щоб відволікти увагу всієї громадськості від християнського напрямку виховання, зробили інші свята. Так, мабуть, я теж так вважаю, пані Валю, перепрошую, хочу вас чуть-чуть доповнити.
комуністи, вони ж завжди намагаються знищити все українське, і цим займаються вже довгі роки. І ви розумієте, на противагу святкуванню Дня Тараса, Тарасових днів, вони спеціально в піст, отакий от шабаш влаштували. І настільки важко тепер це викорінити. Союзянки борються, борються з цим. І ніяк, ну не можна позбутися, люди вже настільки звикли. І людям хочеться свята. Розумієте, от хочеться свята через те, що важке життя настало. І це не секрет ні для кого. І жінки трудяться, працюють, ну хочеться їм уваги. Але все-таки не забуваємо, звідки це пішло і які корені того свята 8 березня. Тому ми це всюди пропагуємо, теж намагаємося донести до найбільшого кола слухачів і от людей. Можна я далі скажу про нашу діяльність? От. Наші жінки започаткували День пам'яті героїв, не започаткували, а з усіма патріотичними партіями їздили на крути, відкривали пам'ятники захоронень, дошки, як дошки пам'яті, наприклад, в Теслугові. Одну з жінок, яка загинула у львівській в'язниці, але там її сестра, вона була бездітна, ця Ольга, відкрила їй дошку. Ми їздили туди на свячення. Відкривали пам'ятник Хасевичу, відкривали, ходили на піктування. Наші жінки постійно в Русі, вони постійно на пульті всіх громадських подій. Ось. Де ми тільки не були, ми всі церкви відкривали, ми були першими хористами в церквах. На Цепочка з Луки, це була і ініціатива просвіти, бо тоді просвіта була разом із Союзом України. Ось. Скажіть, будь ласка, от Союз Українок, він несе, так би мовити, таку гуманітарну місію, скажімо, насамперед, напевно, так? Гуманітарна заключається, коли, мабуть, допомагають комусь. Гуманітарна, освітянська, скажімо так. Так, просвітницька і виховна робота найперше. Перше, що починало в Союз Українок, це впровадження української мови в всіх сферах життя. Тобто разом з просвітою викладали українську мову, вчили воїнів і командирський состав у військових частинах. Останніми часами ми зібрали величезну бібліотеку. Звичайно, ми комуністичну класику повідкидали, але ми зібрали класиків і таку літературу, більш-менш, щоб вона виховувала військових в патріотичному дусі. Занесли її у госпіталь. Туди ж ми занесли і дуже багато ліків у лор-відділення, тому що ми совітувались, куди найбільше потреба. Наші союзянки, учасниці майданів, дуже багато. Я, наприклад, писала вірші, читала на площі, коли на трибуні. У мене є багато публікацій у всіх газетах, які де тільки могли мою помістити інформацію про Майдан, про останні події. Скажіть, будь ласка, оскільки ви торкнулися питання мови, звичайно, це таке дуже, ну, я би сказала, можливо, делікатне питання, mm-hmm. Ну, принаймні, так нам говорять, що це делікатне питання. От нещодавно я знаю, що просвітяни виступали проти того, адже планують у школах, в вищих навчальних, в навчальних, перепрошую, закладах поєднати українську мову з зарубіжною. От. І ви виступали, ви теж були, так би мовити, так, активними противниками, так, скажімо. От, власне. Так, останній захід у нас був проведений. Зараз скажу. Останній захід 20 січня коло пам'ятника Шевченка ми провели захід якраз іменно проти цього законопроекту, який готується для того, щоб знівелювати, знищити українську мову і перевести її у ряд зарубіжної. Разом в одні, ну, відома річ, що на сході буде вже тоді не українська, а буде московська. Ну, я знаю, що, власне, у вашій громадській організації... Ми зробили пікет годинний, виступили разом з громадськими організаціями і «Свободою», вийшли і передали вже інформацію у Верховну Раду і до Порошенка. Там готував Кур'яник і Редюк Тетяна документи. От розумієте, я хочу ще ремарку також ставити. Чому ми, українці, живучи на своїй рідній землі,
в Україні маємо добиватися того, щоб розмовляти українською мовою. Скажіть, де таке є ще в світі? Грузини собі живуть, не мають проблем, спілкуються своєю рідною мовою, моляться теж рідною своєю мовою. І навіть не постає питання, там, що якісь проблеми, десь когось щось принижують, чи не дають сказати, та будь ласка. Але ви мені скажіть, скільки є шкіл українськомовних у Росії, скажімо. Це, мені здається, взагалі несправедливо. Звичайно, що немає. Не можна так ставитися до українців. Ми також нація, ми також маємо право на своє існування. Я багато разів звертала увагу на те, що от беру дітей своїх, у мене їх четверо, і йду до храму. Довелося потрапити в Московський патріархат, бо родина носила панахіду. Звісно, що ми теж хотіли вшанувати і відвідали з дітьми. Ну, Боже, я дивлюся, діти крутяться, не хочуть, не розуміють. Вони, звичайно, мене послухали один раз і достояли до кінця. Але другий раз, як мені, скажіть, привезти дітей знову до храму? А до храму треба ходити і молитися. Звісно, що я їх не зможу примусити, бо там вони не розуміють. Самі священники теж в спілкуванні з Московського патріархату, вони самі не знають тої служби. Я не звертаю, не кажу, що це якийсь, знаєте, нонсенс чи щось неправильне. Слов'янська мова дуже складна. Дуже складна, і вона ніде не вивчається. Тому я вважаю, що давно вже треба молитися рідною мовою. Ну, я розумію ваше ставлення, адже ви є регентом також. Так. Я вже 25 років регентую. Довелося працювати з різними людьми, і з професійним хором, з професіоналами-музикантами, і з простими жіночками. Тому з такою проблемою ми дуже часто стикаємося. Власне, питання мови, про яке ми торкнулися. От на вашу думку, власне, ваші пікети, не пікети, якщо можна так сказати, звернення, вони можуть дати якийсь реальний результат? Вас почують? Я вважаю, що сьогодні абсолютно ні. Дивіться, триває війна. Чому вона триває? Хто її започаткував? Як її побороти, ту проблему, серйозну проблему? Молоді хлопці гинуть. Гинуть ні за що, я так вважаю. Через те, що влада в нас не українська, саме через те ми маємо сьогодні такі проблеми. Якби був господар, патріот, чесний і порядний президент, то таке питання взагалі б на часі не стояло. Саме перша проблема, з якою почало боротися патріотичне населення ні нашого міста і всієї України загалом, це саме мовне питання. Ось 89-го року, коли мені вдалося вперше потрапити на установчі збори товариства імені Тараса Шевченка у нас у Рівному, тоді ще пан Василь Червоній його очолював дуже активно, він працював в тому напрямку. Мені так цікаво було, ви знаєте, в принципі, мене мама туди привела. І я вважаю, що берегиня, от в чому ми зараз і займаємося, союзянки, намагаємося виховувати дітей в патріотичному дусі своїх власних, звичайно. Якщо щось бачимо десь дорогою, іде дитина без гарнітури, слухає якийсь там шансон російськомовний, я теж не змовчу. Я зачеплю ту дитину, і я розумію, що є смаки різні, але дитині потрібно сказати, що слухай, хлопче, ти знаєш, що зараз відбувається? Проаналізуй, будь ласка. І якщо вже ти дуже хочеш, не можеш вже позбутися тієї своєї звички, тої любові до того шансону, то бери гарнітуру і слухай так, щоб тебе ніхто не чув. От скажіть, будь ласка, оскільки ви сказали, патріотизм, він передається генетично, чи він виховується в сім'ї, в родині, в школі? О, це звичайно. Передається, передається. Однозначно скажу, мій син, покійний вже, вчився у Рокітнівському медучилищі, і там була обов'язкова група для танців. Танцювали вони. Ну, він приїхав додому останній рік, і тоді ще їм давали тільки на виступи вишиванки. Я з нього не могла зірвати ту вишиванку. Кажу, сину, тут вже залишається 2 дні, давай я паперу, занести треба її здати. А він, мамі, давай я ще один разочок пройдуся в ній. От він вже тоді. Ну, це 100%, що це генетично. У мене батьки. Батько з 39-го року, як потрапив у польську армію, і так як Польщу розбили за місяць, то він опинився в полоні в німецькому. І він був невизнаним патріотом, хіба що вже після проголошення незалежності йому дали орден Червоного Христа за оборону
Польщі. Він дуже щасливий був, бо кожного разу, коли за совітів на 9 травня там були, ну, на кладовищі, там все це відбувалося, він не вважався патріотом, навпаки, ізгоєм був. А по родині мами, це один із братів маминих загинув у тюрмі, у цій Рівенській, що зараз там ресторан зробили. А другий, теж в селі, Федорівка, там на полі, вони чи самі себе постріляли, чи їх там кагебісти повбивали. Мама це завжди тихенько вона знала, ми це знали, історію взагалі ми знали не з підручника, а знали від мами. І оце мама ніколи не говорила там, що Україна їй щось винна. Вона завжди, все, що вона могла, вона робила чесно, віддано, нам розповідала. І коли у 93-му році я попала перший раз у будинок текстильників, там зустріч була із Галиною, там була зустріч із прапор тоді піднімали перший раз. Це, мабуть, День прапора був, ще тоді не встановлений, можливо, це свято, але патріотичні патріоти були, і сестра мене туди запросила. Ось, я перший раз туди потрапила, я шукала своїх, я почала активно ходити на зустрічі, де тільки були союзянки. От з 93-го року я так і є членом Союзу українок міста Рівного. Ми ходили і на пікети, ми ходили за Червонієм, ходили завжди. Куди він вів, ми йому вірили. І я вважаю, що такого лідера, як він, зараз якби такий був лідер, такий, ну, з таким дзвінким голосом і з такою позицією, міцною, правдивою, українською, то було б набагато простіше, аніж оце таке, знаєте, я ще хотіла би доповнити, не знаю, як на генетичному рівні, але якщо діти бачать приклад батьків, так, якщо вони бачать, що мама вдягає вишиванку, коли вони присутні при процесі виготовлення вишиванки, то це, і коли вони навіть допомагають там канву випороти, такі елементи, що навіть вишивати можуть допомагати, залежить вже який вік дитини, то звичайно, що вони будуть до того прилучені. А ще якщо вони з дитинства слухають пісні, якими мама їх заколисує, патріотичні, вояків УПА. Ось, тому я вважаю, що воно може і генетичне, але ще й, мабуть, трошки набути. Тобто процес виховання, він теж відіграє певну свою роль. Обов'язково. Ви знаєте, я вже в цій студії якось говорила, чому, коли поляки до нас приїжджають, вони кажуть, я єстем поляк, і вони гордяться з того, що вони так говорять, вони не соромляться. Чомусь у нас питання патріотизму, вони теж якось йдуть не на перший план, тобто теж якось завжди ніби незручно про ці речі говорити. Чомусь ми так виховані були, і, власне, от нині в умовах вже ніби війна, так? От на вашу думку, цей патріотизм, він має якусь іншу, ну, не знаю, можливо, іншу якусь хвилю, інше відображення, тобто патріотизм як такий, він має продовження? Навпаки, він виріс на хвилі того, напевно, і генетична хвиля, і, напевно, десь хтось з тих східних областей, там вже залишились люди-патріоти. Єдине, що всі канали належать олігархам, і вони свою лінію ведуть так, щоб люди забули, хто вони, що вони ніби рускоязичні є, а насправді там оці ж корінні, вони говорять, що ми чекаємо, поки буде Україна для нас, а не просто територія для танків і отаке погромили. Ну і ще й зараз до цієї пори інформаційне поле там дуже слабеньке українське. Тому що коли б людям розказали, що у їхні вікна не стріляють американці, а стріляють, ну, так називаємо, браття. Вони навіть не знають, хто на них стріляє, слухайте. А чому? Багатолітня пропаганда. Багатолітня пропаганда. Не тільки пропаганда, а й робота. Так. Східні області. Ви пам'ятаєте, при тому, що там робилося? Свідома при тому робота. Свідома, звичайно. Так. Цілі інститути працюють над тим, як Україну винищити. Так. Голодомор, що це таке? Багато владних осіб ще й досі його не признають. А в Росії, скажи, заїкнися, який? Не було ніякого голодомору. Винищили населення України, східних областей, завезли туди, навіть не знаю кого, і зараз ми маємо таку картину, яку маємо. Ось і розкололи землю, і думали, що так швидесенько їм вдасться знищити. Але ви дивіться, українці ніколи ні на кого не нападали.
Але постійно ми повинні боротися. От як музикант можу сказати, які в нас переважають пісні. Ліричні, мінорні, сумні в основному, козацькі, стрілецькі, дуже гарні, але сумні в основному. Однак ніколи українці надії і віри не втрачали. Я знаю, що ви хотіли теж одну із пісень, напевно, хотіли щоб би, прозвучала. Якщо є можливість, звичайно, ми можемо заспівати. Давайте я коротенько. Я ще давайте доповню. Я ось на наш захід написала вірш. Ну, мені сказали, напиши щось, ти можеш написати, але я не уявляла, як можна у 5-6 куплетів умістити роль жінки взагалі. Це дуже складно. Але я от так, як з внутрішньої позиції, що я могла, написала декілька рядків. Жінка – це велика таїна. Мудрецям ніколи не вгадати, як вона, тендітна і мала, стільки має сили, щоб віддати. У терпінні нашим є вона, подвигів початок від любові, у молитві за своїх дітей, з ангелами Божими у змові. Жінку ображати не спішить. І випробуванням не ламайте, бо її Господь у світ привів для порядку, рівноваги, знайте. Хоче жінка те, що хоче Бог, зайвого нічого не бажає. Серце, розум, працю і любов все віддати ближнім поспішає. Через жінку появився гріх, Бога спаса народила мати, місію відведено жінкам світ любов'ю для життя спасати. Ну, вам вдалося в цих кілька рядків вмістити, власне, місію і роль жінки. Скажіть, будь ласка, ну, от, власне, за пісню я хотіла запитати вас, я би ви продовжили, можливо, але насамперед, от ми трішки поговорили про східні регіони. Скажіть, будь ласка, подібні осередки Союзу Українок, в яких областях ще є і чи співпрацюєте ви, власне, з тими організаціями? От, проблеми є великі, тому що це, якби, місія обласного Союзу Українок. Підтримували зв'язок із Луганськ, в Луганську був. Там наша одна союзянка Лідія Копчук, вона розповідала, там започаткувала Союз Українок одна із, із історичних осіб, похоронений він над Горинню. Це Ліда Вікімна завжди розповідає, але знаєте. Коротше, є, де в різних областях є, але найбільше активно працюють на Західній Україні. Так. Найпотужніші – це Львів, це Тернопіль, наші, які підпорядковані нам, Луцьк, якому 25 років минуло, ось уже, ну, десь 4 місяці тому назад ми були там на відзначенні. Там дуже гарно підтримує влада, чого в нас немає. Правда, Володимир Хомко нам допоміг, де в чому допомогли. Дякуємо меру, дякуємо Палатійчуку, що він нас дуже підтримав. «Свобода» дуже гарно підтримала нас. Партія Ляшка підтримала. А адміністрація обласна сказала, що в нас не передбачено коштів на громадські організації. От. І без світла сидимо. Так, тому не маємо світла. Померзли вазони. Розумієте, ну такі за батареї, тобто такі певні господарські проблеми, вони, так, власне, цілий народ не надіваються. Це не тільки ми страждаємо, і пластуни, і всі громадські організації, які на там працюють. На громадські організації не являється грошей абсолютно. Так, трошки важкувато, от якби то це вирішити було б дуже славно. Дуже нас гарно підтримує Українська Православна Церква Київського Патріархату. Наш владика Іларіон дуже тепло відноситься до Союзу Українок, і ми можемо завжди до нього піти і в любих питаннях посовітуватись, благословення завжди в нього брати на всі наші заходи. Ну, все, що ми можемо, ми робимо. Залучаємо, саме головне, в мене була така мета, коли я прийшла, побільше молоді, так і нам сказав Володимир Хомко, що коли у вас буде молодь. І я з цього тобто почала. Ви собі готуєте якусь вже певну гідну заміну, так, я би так сказала. Це молодь недільних шкіл Свято-Покровського, Свято-Софіївського храму. Перша школа дуже активно до нас долучається на всі наші заходи. От свято героїв ми запрошуємо, жінок-героїнь, дітей, щоб вони почули. От, є таке свято жінок-героїнь у лютому, ми ще його не святкували в цьому році, де ми запрошували завжди політкаторжанок, учасниць кінгірських подій.
залишилось вже мало, Ніна Криштальська залишилась, помирали вони вже, це ж прийшли люди, так, Дар'я роки, Лиша. Так, роки прийшли, не стоять певні, на місці. Є в нас багато фотовиставок, де вони з участю цих людей. І діти вчать і вивчають історію із, власне, з цих прикладів, як люди, чим вони, і вони віддали молодість, силу, здоров'я, кров свою. Вони не заробляли собі ніяких, вони, слава Богу, що вони вижили. І більш нічого. Скажіть, будь ласка, от якими критеріями має володіти жінка, аби потрапити, от, наприклад, чи стати членкиною вашого Союзу України? Любити Україну, віддавати хоча б трохи часу для України. І свідомими, що були. Свідомими того, що це потрібно, що це виховує, організовує, що це свічка для майбутнього, для майбутніх поколінь. Яким ви бачите от подальший рух вашої громадської організації? От, власне, можливо, у вас є якісь певні пріоритети, тому що я розумію, життя, як ви самі сказали, життя дуже швидкоплинне, угу. І щоразу якісь виникають певні завдання, можливо, нові. Угу. Можливо, треба дещо змінити, чи угу. видозмінити якийсь певний напрям, чи певний угу. вид діяльності. Я думаю над цим весь час. Я думаю, от вже і писанкарство, і вишивання, і школи шляхетних україночок. Це вже в нас було. І це багато взяли на озброєння, і слава Богу, гуртки у школах, школи перейняли вже на трудове навчання, і вишивання, і писанкарство, і День матері взяли від нас. Ми рухаємось, ми держимо пульт на вістрі, руку на вістрі. Ми весь час стараємось щось вносити. Взагалі-то нам дає саме життя, коригує. Так. Ми на пульті життя. Події АТО, війна в Україні війна. Тримає. Ми, хіба ми думали у 10-12 році, що буде теплі, війна? Шкарпетки, ми не теплі, думали, речі. Що буде війна. Прошу. Ось. Війна внесла свої корективи. Ми почали із Майдану, ми почали висвітлювати це у наших... Ну, почали запрошувати героїв, почали показувати цих героїв дітям, запрошувати із шкіл. От. Самі стали учасниками подій. Перше, ми учасники всіх виборчих процесів. Я, наприклад, була 4 рази головою від руху, від всіх демократичних, куди мене запрошували. Я йшла після Майдану. І я вам скажу, що теж треба контроль, тому що багато є проплачених людей, які... Тобто союзянкам завжди роботи вистачить. Роботи вистачає. Ну, я не можу не запитати, тому що в нас на столі лежать дуже гарні вишиті речі. Я так розумію, що це роботи союзянок, членкинь, напевно, і ваше, пані Мирославо. Так, хоч декілька так, слів. Декілька тому, що... моїх робіт. Дуже люблю вишивати. Вишиваю вже 25 років. От як тільки потрапила до товариства імені Шевченка «Просвіта», ну там, звісно, перша візитка – це от вбрання вишиванка. Угу. Ми завжди в вишиванках їздили на усі заходи. Зразу після утворення товариства організувався хор «Просвіта», яким керувала моя покійна нині сестричка старша Леся Міськова-Шевчук. І ось ми, не шкодуючи ні власних сил, ні здоров'я, ні фізичних, ні моральних, звісно, із великим задоволенням їздили по всій Україні, по області, піднімали прапори синьо-жовті, які ще тоді довго ще вони добивалися, щоб стати узаконеними в власній державі. Співали гімн «Ще не вмерла Україна», служили панахіди, спеціально вивчив простий світський хор, не церковні ми були, хор тоді ще. Співали панахіди, відновлювали могили вояків УПА, які заборонені були, знищені, навіть не можна було вказувати місце. Але старожили, показували, і союзянки відновлювали, і зараз цим займаються. І ось вони постійно доглядають за могилками, і дуже часто в нас проводяться навіть і сьогодні заходи на гробнику. Ми вшановуємо пам'ять цих загиблих наших вояків славних, які не дожили, але мріяли. Вони мріяли, і що земля буде там, вільна від от, того комунізму, від тих от москалів, скажімо. Ось, і не лише цим займалися, їздили на Запоріжжя. Це була така наша найдальша подорож з хору «Просвіта». І дуже цікаво було, коли їхали
якби в ряд повставали всі автобуси, які з західного регіону їхали туди на Запоріжжя, це було 600 років Запорізької Січі святкування. Тому так активно організували. Якби всі автобуси повставали один за одним, то знаєте, яка б довжина отрималася б? 8 кілометрів. Уявіть собі, як це було цікаво, як це було на якому піднесенні. Синьо-жовтими прапорами їхали, розкидали прямо з автобусів листівочки, газети, такі пропагуючі, що люди схаменіться, ось подивіться, яка економіка, що може бути, що в нас зараз є, чому так важко працюємо, нічого не маємо, світло своє виробляємо, за нього платимо сумасшедші гроші. Розумієте, все це треба людям було розказувати. Що люди дивляться, телебачення, яке по всіх каналах чисту брехню пропагує, розумієте? Я особисто вже телевізора не маю років 3. Якщо щось треба мені подивитися, я новини по інтернету, слава Богу, техніка йде вперед. Ось, то хочу розказати один момент. Їдемо ми по Запоріжжю в автобусі, хор «Просвіта», вийшли на одному невеличкому перехресточку, почали співати у вишиванках. Так, як їхали в дорозі, так і вийшли, і співаємо. Співаємо одну пісню, співаємо другу. Повстанську, січових стрільців, просто народну, про природу, ліричну, про Шевченка, Тарасові пісні, на його слова покладені композиторами. Нема людей, нема, зупинилися. Один, двоє, троє. Вже бачимо, коло нас така бригада людей. Стоять, нікуди не йдуть. Зупинилися і чекають. Ще нам заспівайте, ще нам заспівайте. Розумієте? Українці, ми всі українці, ми всі патріоти. В кожного в серці є та любов, є та відданість своїй державі. Просто нищили її дуже впевнено і довго. І ось така ситуація. То казали, ой, це бандьори приїхали, що вони зараз нас будуть вбивати і грабувати? Та ні, люди добрі, ми такі самі, як і ви. То хочу розказати такий цікавий момент. Уже ввечері ми зупинилися коло села Капулівка, де пам'ятник Івану Сірку стоїть. То нам до автобуса люди, місцеві жителі з сіл, уже молоко приносили і кавуни, щоб якось підтримати і показати свою вдячність і відданість за те, що ми до них от приїхали. Бачите, добре, що є такі моменти, і добре, що є такі історичні події, які закарбувалися у вашій пам'яті. Скажіть, будь ласка, на сам кінець наша передача підходить потихеньку до завершення. От ми вже більше 20 років шукаємо національну ідею. От, на вашу думку, в чому вона полягає? Та національна ідея. В чесній праці на своєму місці, в доброті, в любові, з вірою в Бога. І я вважаю, що якби патріоти керували, от при владі були, то ми б жили набагато краще, бо українці – народ веселий, трудолюбивий, співучий і талановитий. Це не тільки я так кажу, це відзначають багато європейців, ті, що зустрічають десь українців, то впевнено це говорять. А культура Росії відома всім, вони дуже голосні, вони не виховані, вони пропагують поятику, і українців підсадили на то. Дуже багато сімей через те страждають і борються з цією проблемою. Ось тому з цим треба боротися. Скільки є сил і вірити, що з Господньою допомогою ми такі доб'ємося вільної незалежної землі. Я ще доповню, пані Мирославо, ідея українства, я також думала, як же змінитись, як же так зробити, щоб кожен українець простий повірив в Україну. Це праця, дуже велика праця, самоорганізованість. Це бажання вчитися, брати приклад від інших країн. Не говорити, що от ми такі і ми не хочемо. Ми такі і ми не змінимося. Мінятися і чесними бути по відношенню до себе, до своєї сім'ї, до родини і брати заповіді Божі на озброєння, як кажуть. Якщо чесно подивитись на цей світ і не лукавить, то можна багато змінити, починаючи з себе.
Знаєте, як кажуть священники в церкві, аби всі люди дотримувалися Божої конституції, так, цих заповідей, про які ви говорите, можливо, тоді би ми би жили би і хоча б, можливо, б трішки б краще. Mm. На сам кінець, яким ви бачите завтрашній день вашого міського осередку Союзу Українок? Ну, якби не зовсім оптимістичний з боку влади, підтримки в нас немає. У нас позамерзали вазони, дуже сумно, що прийдеться нести в музей наші всі експонати. Але я надіюсь, що нам допоможе хтось якусь виділити кімнату, де ми зможемо зустрічатися. Тому що якщо в холод іти, довше години не можна побути. Це холод без світла, без тепла. Тому що народний дім зараз дуже в такому стані, що викупляють ті, хто мають гроші його. Викупляють покабінетно, поповерхово. От, і дуже швидко за борги нас звідти виселять. Я от переживала, але вчора позвонили мені з архіву, сказали, що у нас є дуже гарне місце на ваші експонати. Коли вам буде потрібно, приходьте, будь ласка, беріть. І я трошки заспокоїлась, тому що дуже багато є експонатів, фотографій сучасних, навіть останні події. Ось, і альбоми в нас є, і книги є, і подарунки, які нам, і ікони. Все це треба десь оприділити, коли. Ось. Тому це трошки сумно про це думати. Але ми завжди будемо збиратися разом, ми будемо шукати подібних до себе. Ми шукаємо своє середовище, кожен шукає своє. День Незалежності, Пасхи. Слава Богу, церква є українська. Є місце Шевченко, де ми збираємося. День свічки, День пам'яті полеглих. Там шукаємо, кожен сам своїх шукає. Найдужче шукають, де, ну я не знаю кого. Там знайти можна, там патріотів один другого шукають. Тому ми будемо все-таки гуртуватися, віримо в майбутнє, віримо, що щось зміниться в Україні, віримо, що закінчиться війна, що на кінець якийсь Божий промисел буде над Україною. Не глобів, не якихось там московських екстрасенсів, а буде справді Божа воля на цей нужденний, мучений, безробітний, споєний народ. Я вірю в те, що Україна відновиться. Я вірю в те, що пройде небагато часу. І Україна буде всім людям робота, не будуть виїжджати в Польщу. Дуже боляче, коли їдуть в Польщу будувати на дороги, будинки, а тут ходять за бабусіні гроші, наприклад, у кафе, ходять у ті. Бачите, на жаль, що маємо, те маємо. Пані Мирославо, час закінчується. Декілька секунд, можливо, теж з якимось більш оптимістичним настроєм, аби закінчити нашу програму. Я вважала себе завжди оптимісткою. І от я вам скажу, що поки ми не чуємо над собою забування чотирьох цвяхів, знаєте, і слава Богу, я впевнена в тому, що всі в один день не помремо. Тому будемо працювати, будемо добиватися кращого життя для себе, для своїх дітей, для своїх внуків майбутніх. І я думаю, що якщо будемо працювати і продовжувати труд почати і нашими упівцями, які життя своє віддали, нашими зараз теперішніми хлопцями, які на війні воюють, україно-російській, то ви знаєте, більшого вже не можна подарувати українцеві, як життя своє віддати. Будемо працювати, поки маємо сили, поки маємо здоров'я, і будемо вірити в те, що настане краще життя для кожного українця. І кращі часи. Я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нас у студію. Бажаю вашому міському осередку Союзу Українок гарних перспективних планів, вирішення, щоб нарешті вас влада почула. Ну і гідного продовження. Щиро гідного дякую. Продовження і Спасибо. Гарних союзянок вам у Спасибо. Вашій громадській організації. Дякуємо. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні з нами спілкувалася Валентина Плесюк, голова Рівненського міського осередку Союзу Українок, та Мирослава Горобець, активна союзянка і активна членкиня Союзу Українок. Ми вам дякуємо за увагу. До побачення.